стали відомі особи підозрюваних у пограбуванні АЗС та розстрілі працівників міліції. Злочин був скоєний у суботу. Двоє правоохоронців тоді загинуло, ще троє отримали важкі поранення. Серед нападників – двоє мешканців Вінниччини, один киянин та чоловік із Харкова. Останній загинув під час затримання, однак його матері про це нічого не відомо. Вбивці столичних міліціонерів дають свідчення. Один із затриманих вже зізнався, що разом зі своїми подільниками готував терористичний акт на 1 травня. Злочинці планували розстріляти пересічних киян і підірвати тротилову шашку у натовпі. Після того, як теракт не вдався, чоловіки обстріляли блокпост ДАІ на Броварському проспекті. Мы приехали с целью провести своего рода террористический акт. Но поскольку не было подходящего момента, данный террористический акт пришлось отменить. Было принято решение обстрелять блокпост ГАИ, который находится на Воровском проспекте. Цель обстрела – по возможности завладеть ихними табельным оружием. Розстріл міліціонерів затримані розповідають мало. Він, мовляв, не був запланованим. Спершу вони напали на АЗС, а вже коли тікали, вирішили позбавитися переслідувачів. Як наслідок, двоє міліціонерів загинули, ще троє поранені. На пути попались під роботники служб, міліцейської служби, міліції, і почалась погоня, перестрілка. Потім, коли в двір з'їхали, почалась перестрілка, і там, в принципі, все і закінчилось. Наймолодший підозрюваний із Києва – Микола Мнишенко, школяр-11-класник. Йому 17. Учень має відмінні оцінки і навіть бере участь в олімпіадах. Педагоги на камеру не говорять, бо надто хвилюються за хлопця. Підозрюють, що випускник міг потрапити у халепу через надмірну довірливість. Зі злочинцями він переписувався у соціальній мережі. Так як от мама каже, що він переписувався, він вийшов на контакт, мабуть, його попросили, якби, як мама каже, зняти квартиру. Більше, повірте, в школі він завжди з однолітками нормально спілкується, у нього ніяких не було проблем. Позитивна дитинка, дуже хороша, розумієте, чому так, ми зараз самі просто від того в шоці. Лідія Леонідівна – сусідка школяра, вона не може повірити у почуте. Хлопця вона добре знає і переконує, що на ніч, коли був скоєний злочин, той мав алібі. Ми попили чай, і Коля був вдома, він нікуди не ходив, він був вдома і ночував вдома, і він не виходив з дому. Я не вірю в це, я не вірю і ніколи не повірю. Він з порядної хорошої сім'ї, дуже хороша сім'я. Нальотчик, якого правоохоронці смертельно поранили під час затримання, із Харкова. Хлопець 91-го року народження. Свого часу він воював проти бойовиків, однак, як запевняє командування, став дезертиром. Надзвичайні новини навідали родину колишнього бійця. Він прописаний ось у цій багатоповерхівці. Двері квартири відчиняє бабуся. Ніхто не зв'язувався. Він воює. Вадиму Пінусу 21 рік. За словами матері, востаннє син телефонував тиждень тому. Сказав, що заступає на бойове чергування під Маріуполем. Я так чувствую, я не живіться на там світі. Я кожен день так переживаю за нього. За всіх цих ребят ми вже посиділи. З нами таке твориться, тим більше зв'язку як такового нету. Жінка знервовано курить. Про смерть Вадима родичі дізнаються від журналістів. Ані від міліції, ані від побратимів дзвінків не було. Новина приголомшує. Вікторія впевнена, це помилка. Як її син міг опинитися у столиці, просто не знає. Во-первых, він в Київ не їздив, він в Маріуполі знаходиться. Широкий. Ні, ребята, ви попутали. Він не зв'язується. Вони ж там і воюють, і тому... Зв'язку немає, їм запрещають виходити на зв'язку. Ще двоє підозрюваних – Євген Кошелюк та Андрій Романюк із Вінниці. Хлопці-сусіди жили в одному будинку. Сьогодні у них вдома проводилися обшуки. Секонд-хендом займалися, а цей в училищі вчився, в одному покинув, в другому. Потім пішов десь туди, на то, а так більше нічого не знаю.